Засверловка колектора 1.2 твінпорт від Опеля. Який тут нюанс? Канали поділені на дві частини. Система твінпорта закриває один канал на холостих. Відповідно, треба так зробити, щоб і в такому режимі подача газу була нормальна, і коли канал відкритий, добре поливає, була нормальна подача. Якщо ми засвернемо такий в пустий канал, який робить на холостому, в головці теж є ця роздільна частина, виходить, в канал, який вже відкриється для більшої потужності, не буде попадати газ. Я вирішив засверлитися якраз напроти цієї перемички вище. Ну тут. Якщо добре так подивитись, то перемичка повністю перекриває цього жиклюра. Він засверлений перпендикулярно. Я думаю, буде тут пропорційно ділитися газ. Для засверловочки. От такий шланжечок. Тут дай його під самий гланд. Сверло 5. Ну, лучше, звісно, 4,8, але нема такого. По центру. От якраз оце центр, канал. Є. Не перестаратися, щоб не зробити отвора скузного в каналі, бо тут довжина канала десь 40 см, можна завальохати наскось. Нарізається різьба. Колектор тут вже другий. Першому колектору каюк, зламалась система, яка регулює оці заслоночки. Двигун працював дуже нестабільно на холостих. Будемо надіятися, що заміна колектора рішить питання. Ціна колектора, здається, бушного в районі 50 євро. Кому цікаво, я ними не торгую, теж хотів би заакцентувати. Це клієнт. Десь купив колектора, привіз мені, бо я його попередив, що тут є такий нюанс по цьому твінпорту. От, жиклер зажатий. Тут без фанатизму, щоб не зірвати різьбу в колекторі, бо він пластмасовий. На нерозборний герметик. І п'ятий жиклер на розрідження після дросельної заслонки ставиться, теж його засверлив. Тут він з діаметром 4. Ці жикльори йдуть додатково, без форсунок, я окремо їх купував. Бо ті, що на форсунках вищі, але тут дросільна заслонка стоїть. І щоб можна було по-людськи під'єднати шланги, я поставив нижче. Бачите, буде, якщо поставити довше, він би вже вперся. А так ще є можливість тут провести шланг і загнути його сюди наперед. Я надіюсь, що буде можливість. Ну, поки по колектору все, ставлю я його на місце. Попередньо я тут помив і почистив флянця, злегка мазну герметиком Victor Rains, так як тут же хтось колись розбирав того колектора, знімав. І тут таке робилося, що просто ховайся. Якась кашечка зайва була в шприцу. Я його так в шприц видушую, щоб не було перерозходу. І забагато його не накласти. Чуть-чуть без фанатизму його тут шкребнути, мазнути. Дивитись, щоб не попала якась шкурка з герметика. Тут була вона, то її треба зчистити. І монтаж колектора. А, до речі, перед монтажом колектора чуть не забувся. Треба прикрутити блок управління двигуна. Він тут замонтований на колекторі. Отаким чином я тут помітив, де верх, де низ. Верхом до верху, відповідно. І усе. Прикручую, ставлю колектор на місце. Слідуюче відео вже буде по підключенню форсунок, я думаю, до редуктора.